Рекордна ніч. Українські хірурги пересадили аж 6 органів. Оперували майже одночасно у 4 клініках Запоріжжя та Києва. Зокрема, вперше провели операцію у столичній лікарні Феофанія. Там пацієнтові пересадили печінку. А в Київському інституті серця наші трансплантологи уперше одночасно пересадили 2 органи – серце і нирку 52-річному чоловіку. Про цей унікальний прорив наші кореспонденти. Ми прямуємо до Інституту серця. Цієї ночі тут писатимуть нову сторінку в історії української трансплантології. Вперше наші лікарі планують одночасно пересадити серце і нирку одній людині. Шанс на нове життя ось-ось отримає Всеволод. Йому 52. Гулі на руках від гемодіалізу, штучного очищення крові. Чоловік мусив його проходити 3 рази на тиждень 16 років поспіль. Зрештою, із ладу вийшло і серце. Самочувствие за цей час ухудшилось. Його серце, каже лікарка, буквально почало кам'яніти. Стінки і клапан вкриваються кальцієм. Спинитися такий орган може щомиті. Єдиний вихід – трансплантація. У випадку Всеволода – 2 органів. Йому було необхідно. Він майже він не міг нормально ходити. У нього постійно була задишка дуже сильно. В нього постійно високий тиск, який не підлягав корекції. Вже почалися зміни в легенях, в печінці. Тільки що валеріанку випила. Наступні 6 годин, поки чоловік буде в операційній, дружина Тетяна не знаходитиме собі місця. Хоча дуже хвилюється, каже, їм пощастило, бо всюди, куди раніше зверталися, через складність їм відмовляли, а чоловік просто згасав. Це нам просто, я не знаю, як казково повезло, що нас взяли на операцію. Я відчуваю надію, що все буде добре. Операційна. Хірурги починають підготовку до пересадки. У цей час у лікарні на іншому кінці міста коридором пошани везуть донора. Цей чоловік помер унаслідок інсульту. Його родичі дозволили, щоб серце, печінку та нирки трансплантували тяжкохворим. Операцію кардіохірург Борис Тодуров традиційно починає з хвилини мовчання. По традиції ми віддаємо дань уваження чоловіку, який, виходячи з цього світу, віддає свої органи для спасіння інших людей. Органи швидко вилучають. Першим беруть серце. Серце взяли. Серце на вид хороше. Тепер є 3 години, аби воно забилося у грудях Всеволода. Та спершу треба доїхати до Інституту серця. На дворі перший сніг, місто стало в заторах. Виручає поліція. У коридорі з'являється Борис Тодуров з донорським серцем. Це нам повезло, така команда поліцейських була, яка просто прорвалася. Всеволода під'єднують до апарата штучного кровообігу. Починається ювелірна робота. Спершу лікарі дістають хворе серце. Посмотрите, який клапан. Здесь не протезировать, нічого не взяв з цим. Сплошний кальцій, який проростає наскрозь. Часу розглядати немає. На місце хворого органу швидко вкладають здорове донорське серце. Це де? Подожміть немножко. І ось за годину монітор фіксує перші удари. Однак, попри очікування, орган повністю не запускається. Желудочок не сокращається. До серця під'єднують стимулятор. Зараз має бути. Почається? Так. Да. У цей час у коридорі саме з'являється трансплантолог Владислав Закордонець із Київського центру нефрології і діалізу. У руках бокс із ниркою. Хірург стане до роботи, щойно колеги завершать із серцем. Каже, виконав понад 500 трансплантацій нирок, але ця особлива. І треба максимально прискоритися, бо що довше орган поза тілом, то більше може бути проблем. Ризики увеличуються, в зависимості від того, що удлиняється продовжительність операції самої, травма більше. Ми вже зробили трансплантацію, видно, що серце йде. Наступною трансплантологи вкладають нирку. Спочатку все йде за планом, та раптом серце починає прискорюватися. Лікарі хапають дефібрилятор. Ще раз. Назад. Ні, давай ще раз. За третім разом пульс таки вдається вирівняти. Ого. Полечили, пошло. За якийсь час запускається і нирка. Адекватний кровоток, і в принципі, чекаємо, що вона включиться повністю на всі 100%. Всеволода везуть у реанімацію. Дружина чекає в коридорі. Дякую. Все хорошо, поки все йде по плану. Серце працює, почка включилась. Дуже благодарна людям, які дозволили взяти органи у близьких. Дякую.
Окрім Всеволода, цієї ночі лікарі врятували ще двох людей. Нирку від того ж донора пересадили в інституті Шалімова, печінку в лікарні Феофанія. Ми йдемо, не останавливаємося на достигнутому. Борис Бондарчук, Ірина Заславець, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ.